Ми, звісно, всіми силами старались. Ми старались, тільки документи, тільки факти. Так говорить про збірку один із волонтерів, котрі брали участь у написанні книги, Семен Мільман. Збірка «Штетл» вийшла друком накладом 500 екземплярів. У ній чорно-білі та кольорові ілюстрації, надруковані на офсетному папері. Над виданням працювали 4 автори. Один із них – Ярослав Михайловський. Він займався оцифровкою рукописних джерел списків жертв. Прізвища складні, імена складні, і без знання нашої місцевої подільської специфіки імен, то не всі читачі, особливо з-за кордону, тому що багато ж вихідців із Проскурова, вони ж емігрували після погрому і після 90-х років в Ізраїль, в Німеччину, в США. Ярослав Михайловський каже, збірка – це дань пам'яті єврейському погрому Проскурів, який стався у лютому 1919 року. Всі погроми, вони практично були з метою грабунку. Проскурівський погром офіційно було заборонено грабувати, потрібно було забирати лише душі. Тобто, за сучасною термінологією, це була етнічна чистка. Це найганебніше, що можна було очікувати від регулярної військової частини. Погром 1919 року завдяки Хеседбешт і волонтерам вдалося в останні роки суттєво розширити і підняти, особливо джерельну базу. Я думаю, що це перший і дуже хороший початок, перша ластівка в розширенні цієї проблеми. Я бачу, що підключається до цієї проблеми американська історіографія. В інтернеті з'явилися нові документальні такі розробки по даній проблемі, які суттєво її доповнюють. За словами Сергія Шпаковського, заступника директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв, сьогодні в історії Хмельниччини є багато недосліджених історичних подій. Це є дуже потрібне видання у наш час, не тільки для науковців, істориків, архівістів, але і для всієї спільноти міста Хмельницького, колишнього Проскурова, для більш глибокого вивчення історичної правди тих складних подій столітньої давності, для недопущення переосмислення стереотипів, ламання стереотипів станом на сьогодні, того, що відбувалося в той складний період. І дійсно для нас, пам'яткоохоронців, це є важливим джерелом вивчення історичної правди столітньої давності. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.